Всім привіт! Я на маркеті у маленькому селі у Бретані, у Франції. Вже купила собі деякі дрібнички, наприклад, в'язані носки, тому що дуже холодно вночі. І ще дуже гарну чашку з таким холдером шкіряним ручної роботи. Ось така краса. Устриць. Ціна за кілограм. Блін, це просто якийсь рай. Ну, коротше, далі буде. Я купила устриці. Зараз прийду додому, буду їсти. І купила навіть спеціальний ножик цих устриць. І коли купувала лимончик, то продавець мене ржав. Каже, ви що, купили ножик для устриці? Кажу, ну да. А він такий, ха-ха-ха. Коротше, зразу видно, що не місцево. І так, подивимося, що я купила на маркеті. Полуничку. Я ж коли вам показувала. Черешеньку. Устриці, які я зараз буду з цим нещасним ножичком. Такий хліб запашний, а маленьчим до устриць. І носочки, щоб мені не було холодно ввечері. Отже, я готова до експерименту. Ніколи цього не робила сама. Але подивимося, що зараз вийде. Кілограм устриць коштує 10 євро. Кілограм. Я це зробила. Ой, довго я ці устриці буду їсти з такими темпами, тому що, якщо чесно, ковирятися складно. Треба ще таке полотенечко взяти, щоб не порізатись. Ой, але зараз спробуємо, чи смачно. Жалко, звичайно, що я не можу зняти, як я це все роблю. Але як я їм, я можу зняти. Реально свіжа. Ножик смачний. Неймовірно. Я молодець. Та живість тут живе. Теж, мабуть, хоче устріць.